Розсіяний склероз – це зовсім не про втрату пам'яті. Це невиліковна недуга, яку ще називають хвороба молодих. Вона призводить до порушення різних функцій організму. На це захворювання страждають люди віком від 16 до 50 років, а й найчастіше – жінки. Це хронічне захворювання, на жаль, невиліковне захворювання, але вберегтись від нього практично неможливо, тому що достаменно етіологія, тобто причини виникнення цієї хвороби, достаменно невідомі, але наука працює над тим, щоб придумати ліки, які би вилікували. Є препарати імуномодулюючі або так називаємо превентивного лікування, які пацієнти при можливості мають приймати постійно. За словами лікарів, нині держава забезпечує пацієнтів препаратами, які попереджують розвиток загострень. Тому розсіяний склероз – не вирок. Втім, нехтувати своїм здоров'ям все ж не варто. Найчастішим проявом, тобто початком цього захворювання, стає втрата зору на одне око. Та симптоматика, як зазначають лікарі, значно ширша. Це порушення зору, можливо бути головокружіння, шаткість при ході, терпкість в кінцівках, загальна слабкість. Тому він називається, як би можна так сказати, розсіяний. Тобто симптоматика може бути доволі різноманітна. Навіть простий головний біль може бути початком захворювання цієї хвороби. Найбільш поширеним методом діагностики розсіяного склерозу нині вважають МРТ, а завдяки рівню сучасної медицини люди з таким діагнозом можуть жити активним та повноцінним життям. Як розповідають медики, у лікуванні цієї хвороби важливий комплексний підхід. Робота з пацієнтом на розсіяний склероз обов'язково має бути комплексною. З пацієнтами на розсіяний склероз має працювати не тільки один лікар, а ціла мультидисциплінарна команда. В першу чергу це лікар. Я завжди кажу нашим пацієнтам, особливо тим, які впервые ставлять такий діагноз, ми маємо з вами подружитися. Дуже важливим є реабілітація, тому що розсіяний склероз – це не є зниження пам'яті, це, на жаль, є порушення координації рухів, чутливої сфери, сечопуску, ходи. Лікарі зазначають, розсіяний склероз, виявлений на ранніх стадіях, запобігає загостренням і сповільнює прогресування хвороби. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.